Привіт усім глядачам, я Олена Кальянова, і ми з вами знову у програмі «Вояж». Я рада, що маємо можливість поділитися із вами приємними новинами. У світі є місця сезонного відвідування, такі, що приїздити туди треба тільки в одну пору року. Тут треба ловити або сонце, або сніг, або очікувати, поки завершиться сезон дощів, або спаде неймовірна спека. Цієї осені нам вдалося розшукати місцевість, де комфортно, цікаво і є що робити майже 300 днів на рік. Зараз я спробую вас ознайомити з нею, а протягом наступних програм буду розповідати про те, що потрапило до нашого кола зору, докладніше. Місцевість Коста-Азар – це в Іспанії. І осінь для програми «Вояж» розпочалася саме там. Партнер подорожі – компанія iChoose Group. Обери краще для життя та відпочинку в Іспанії. Що я знаю про Іспанію? Насправді, дуже небагато. Офіційні дані – розташування, приблизні розміри, моря, гори. Знаю, що це одна з найтепліших країн Західної Європи. Багато фруктів в нас з Іспанії. Що там більше 2000 пляжів. Назви крупніших починаються зі слова «Коста» у перекладі «берег». Знаю, що в них зараз криза, принаймні, кажуть у ЗМІ, сильніша, ніж у країнах-сусідах. Ну ще, звичайно, фламенко, корида, футбол, пристрасні характери іспанців, можна ще вірші Гарсія Лорки віднести до переліку, музей Прада. Все одно – далеке та невідоме. Поки що невідоме. Їдемо, щоб подивитися на власні очі. Потрапляємо до регіону Валенсія. У провінції Кастильйон є чудове курортне узбережжя – Коста-Азар. 300 днів на рік, дякуючи місцевим кліматичним умовам, тут сонячно. І тільки 60 – дощить і хмариться. Влітку 30-35, взимку 15-18 – тепла. Уздовж 120-кілометрової берегової лінії – курортний пейзаж. І, звичайно, усе, що з цим пов'язане – пляжі, готелі, ресторани і магазини. І увага! Перші тези, що з'являються у вигляді переваг. Тут немає автомобільних пробок, бо ритм дуже розмірений. Тут є відчуття простору, бо берег ще не надто щільно забудований. Тут комфортний пляж, бо море і пісок дуже лагідні. Тут надзвичайно смачно, бо все, що корисно їсти, росте і плаває поруч. Окрім оливкових та мигдалевих плантацій, тут апельсиновий рай. Назва місцевості перекладається як «берег апельсинових квітів». Врожаї цитрусових, що тут збирають, вважаються одним із найбільших в Іспанії. 8 місяців на узбережжі не було опадів, а зараз другий день поспіль дощить. Можливо, це ми з України привезли. Місцеві радіють, бо волога зараз дуже потрібна для того, щоб апельсини були соковитими. Крім того, дощова погода загострює фарби та запахи, робить небо практично картинним, а пейзаж просто екзотичним. Столиця Рів'єри – місто Пеніскула. Як і більшість інших приморських містечок, має дві частини. У новий район їдуть пляжні туристи, а за оглядинами давностей – до історичної частини. Ось вона – місцева родзинка – замок Папа Луна. Заснували тамплієри – лицарі давнього Чернечого ордену. А ім'я будівлі дали на честь священника із прізвиськом Луна, що майже 30 років виконував роль антипапи у часи Великого Західного розколу і ховався у цьому замку. Це ім'я – місцевий бренд. Його складову носять багато інших будівель у місті. Походити симпатичними кріпосними вуличками – такий собі італійський колорит тут – цікаве антипляжне дозвілля. Тут же, в районі замку, віддаленого від готельної забудови, відбувається нічне життя Пеніскули. Розподіл дуже вдалий, тому що тихому сну відпочиваючих зовсім не заважає шум на кріпосній горі. А вдень – знову море, пляж, повітря і розваги. У Басків, північній Іспанії, 300 днів на рік – дощ. Такий клімат. А в нас навпаки – сонце цілий рік. Але все залежить ще й від того, що цікавого є на території провінції. Замок Папа Луна – історичний. Він – надбання ЮНЕСКО. Про те, що це дуже смачний регіон, бо тут чудова їжа, розкажу згодом. Відзначу тільки те, що такої кількості морепродуктів я ще не куштувала. Що не містечко, то порт, до якого регулярно заходять судна із свіжим виловом. Ось це місто Вінарос. І на центральній площі – підтвердження моїм словам – тематична скульптурка. А що? Є чим пишатися місцевим?
Морепродукти тут найсвіжіші та найсмачніші у кожному ресторанчику. Меню у 15-20 євро, включаючи вино, можна об'їстися. Для лінивого дозвілля тут є набережна, і перше, що кидається в очі, це новаторські ідеї вуличного дизайну. Іспанці взагалі відрізняються елегантною сучасною архітектурою. Дивіться, як просто і як незвичайно виглядають ці металеві конструкції. Здається, що вони не надто затратні в виконанні, але ж сама ідея. Така сучасність і колір дуже добре виглядають на фоні натуральних портових декорацій. Досить швидко обдивитися місто є можливість на велосипеді, що беруть і потім залишають на велопарковках. Ось одна з таких, просто біля мерії. Рік тому ми придбали автомобільну парковку, бо люди були невдоволені. Машини заважають проходам на центральній пішохідній вулиці. За спеціальною карткою можна взяти велосипед і подивитися в першу чергу на історичний центр міста. В нас дуже багата архітектура, а ще гастрономія. Коли до мене приїжджають друзі з Америки, вони у захваті від наших морепродуктів. Гостинне морське узбережжя варто покинути заради місця, де зупиняється час. Велосипедом сюди далековато, майже 100 кілометрів. Треба автівкою або рейсовим автобусом. Морелья. Маленьке тихе містечко у латах кріпосних стін стоїть на скелі кілометрової висоти. Зберігає свій середньовічний вигляд і тихо живе сучасним життям. Це навіть не замок, а цілий комплекс із різних споруд, знавці визначають, доволі еклектично поєднаних, бо кожні нові володарі після чергового захвату додавали сюди своє. І так з 11 століття. Але тут повністю зберегли середньовічне планування вулиць, піднімаєшся ними і не тільки час завмирає, а й дихання. По-перше, вражають будівлі, а по-друге, високо все ж таки. На шляху до замку – церкви, монастирі, палаци і помешкання місцевих. Вони тут, у віддаленні від узбережжя, проявляють чудеса у боротьбі за увагу туристів. Підтримують традиційні ремесла, винаходять все смачніші рецепти страв, створюють фестивалі. Тож гостям є за що запам'ятати Морелью. Звідси вишукані в'язані речі, м'ясні копченості, особливо відомий свиний хамон і його яловича родичка – сесільна. Ніжні домашні сири і знамениті трюфелі. Саме в листопаді їх починають збирати. У цей час, кажуть, у місті з'являються покупці з Арагона і Каталонії, а гострий запах трюфелів доноситься аж до воріт Сан-Матео. А за ними час знов починає нагадувати, що до від'їзду додому ще треба багато встигнути. Партнер подорожі – компанія iChoose Group. Обери краще для життя та відпочинку в Іспанії. Як ви зазвичай складаєте уяву про країну? Думаю, окрім екскурсійних подробиць, звертайте увагу на людей. Які вони на вигляд, у спілкуванні, які мають звички, симпатії. Я пропоную їх слухати. У нашій рубриці «Країни і люди» маємо багато іноземних гостей. Ставлю їм короткі, схожі запитання, аби отримати досить однозначні відповіді. Такі, які, на мій погляд, і є суттю їхньої уяви про країну. Ви складайте свої, якщо вже маєте особисті, порівнюйте, і, можливо, їхні поради стануть вам у нагоді. Гратакос Жорді Гайола. Народився у Жироні, Іспанія. 38 років. Спортивний директор у дитячій академії футбольного клубу «Дніпро». В Україні живе 10 місяців. Визначте, будь ласка, три найяскравіші риси, що характеризують вашу країну. Sun, мультикультура. Іспанія дуже сонячна, мультикультурна та історична. В нас такі різні і дуже цікаві регіони. Кастілія і столицею Мадридом. На півдні Андалузія. Я б там відзначив регіон Севілью. На півночі – країна Басків. Ближче до Португалії – Галісія. І, безумовно, моя батьківщина – Каталонія. Із красунями – Барселоною і Жироною. Що треба обов'язково побачити в Іспанії, якщо є тільки одна можливість? Я думаю, що це Коста Брава. Це дуже гарне морське узбережжя. У Жироні історичні єврейські споруди, принципів існування цієї культури з християнською. Батьківщина Далі – Фігерос, ну і перлина – Барселона. На Коста Брава гарно, там можна проводити романтичні вікенди та відпустки.
Добра їжа, добра погода, красиві краєвиди і море. Це те, що я б порекомендував. Що треба обов'язково спробувати в Іспанії, якщо є тільки одна можливість? Національну страву. Я дуже люблю паелью з Валенції. Чорна мені подобається. Якщо є можливість, треба обов'язково покуштувати паелью на березі моря із гарною атмосферою. Неважливо, хто готує, якщо зроблено зі смаком. Однаково хто – чоловік чи жінка. Це дуже смачно. Як ви думаєте, як ми, українці, представляємо вас, іспанців? Я думаю, у вас добрі враження про нас. Ви вважаєте, що ми відкриті. Ми хочемо мати відношення із вами. Думаєте, що іспанці хочуть знати нове з усього світу? Це нормально, коли ми зближуємося, наприклад, на темі спорту. Зараз час іспанського футболу у світі. Це складає нам позитивний імідж. Що вам подобається в Україні? I like Ukraine. Yes. Why? Because я люблю футбольний клуб «Дніпро» та академію. Мені у вас подобається. У Дніпропетровську красива набережна. Коли тепло, можна гуляти пішки. Що вам не подобається в Україні? Тільки одне – погода. Я з сонячної країни. Тому січень та лютий – дуже складні та некомфортні місяці. Але це те, що не можна змінити. З 1 січня в Україні розпочнуть продаж іменних залізничних квитків для того, щоб припинити спекуляції. Квиток на потяг можна буде купити за паспортом, посвідченням водія, студентським або воєнним квитком. Центр Івано-Франківська офіційно став пішохідним. Таким чином зберігатимуть історичну частину від руйнування та зроблять її комфортнішою для туристів. Для того, щоб потрапити до центру автівкою, треба буде заплатити 50 гривень. В Голландії з'явилися розумні дороги. Дорожня розмітка освітлюється у темряві. Спеціальна динамічна фарба просто на дорозі показує сигнали про зміну погодних умов – сніг, сонце або ожеледицю. Світлодіоди сповіщають про небезпечні ділянки, тунелі чи повороти. Літній безвізовий сезон завершився. Спочатку листопада в Хорватію знов треба відкривати візу. Британська влада здаватиме в оренду Біг Бен, аби зекономити гроші платників податків. Всередину запустять кінорежисерів. На них і зароблятимуть кошти для утримання лондонського символу. І на сьогодні я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вам нових, яскравих та тільки приємних вражень. До побачення!